Друзі, всім привіт! Є дуже смачненьке замовлення. Ну як, воно смачненьке для мене, тому що воно максимально незрозуміло. Я зараз поясню. Ми маємо BMW E38. Хто не розуміє, що таке BMW E38? Це преміум класа 2000-х років, причому кінця 90-х і самого початку 2000-х. Але людина хоче собі такий автомобіль. І хоче вона тому, що там стоїть двигун V12 773 мотором. Класний, офігітельний мотор, безпроблемний, мільйон вихажує отак от легесенько при одній умові, якщо його не перегрівали. Але замовник каже, ендоскопію не хочу, от просто не хочу. Треба оглянути автомобіль з технічної точки зору. Ми попередньо робимо звіти на автомобіль, розуміємо, що він був вгашений вперед, каже, нічого страшного. Я переживу. Ми розуміємо, що там був ремонт коробки, ремонт двигуна. Ми розуміємо, що там 150 тисяч вже було в 2003 році, а зараз 2024. І максимально все незрозуміло. Продають його на площадці. Зараз ми на цю площадку їдемо. Працюють вони не всі, як не так, як всі люди з 10-ї години працюють, з 11-ї. Є замовлення. Максимально незрозуміло, але дуже цікаво. Коротше, їдемо розбиратися. Он эту машину, он его купил, короче, у него цель была, чтобы машина была живая, в чем кузов не гнилой, салон родной. И он нашел эту машину, где-то его купил, и начал типа его приводить до кучи. В эту машину вложил 30 тысяч долларов, но машина не получила эффекта музея. Сергей Викторович, зрозуміла історія? Чоловік хотів зробити з нього музей, а ти не вірив. До музею далеко. До музею, звісно, ще далеко, тому людина і продає цей автомобіль, тому що він хотів дійсно музейний експонат, принаймні така офіційна версія. Але сказати, що це піпець кончений ушльопок? Обикновена машина. Ну, звичайна машина, так. Да. Доглянута. І, до речі, якщо цей мотор не перегрівали, якщо все чудово, то цей коник буде ще їздити довго, довго і довго. А нема срача? В вихлопних трубах. Або їх мили, або, ну, зараз потім. Може, поміняли труби? Вони вже давно раза два-три повинні згніти і вибросити. Я до того, що масляного нальоту немає. Тому плюс-мінус сказати, що мотор жре мастило безліч, ні. Сліди від поліровки, а причому такий не дуже якісний. Скло вже міняли на цьому автомобілі, звісно. Ну, типа нічого страшного, тому що... І я розумію, чому воно так стало. Ось тут. Стирчить воно, сам ущільнювач такий трохи по-рагульному зроблений. Але взагалом, то плюс-мінус ще й норм. Так, ну дивимось. Значить, що здесь? Вентилятор, походу, новий стоїть. Теж все хорошо. Стекло, пластик. Так, диски нові, колодки нові, резина нова. Сліди полірування, ну нормально її не відполірували, треба було нормально відполірувати. Але враховуємо, що машині вже цьому дідушці 24 роки. Піпець, 24 роки автомобілю. Хром у нас в такому стані. Тут накладка відвалюється, вже накладка є, щілі тут плохо заклеєна. Полірувати треба. Тут теж щось клеїли, підклеювали. Ну, чуть-чуть відстаю. Да, воно. Трещинки пішли, причому по всій стороні. І тут на цьому ліхтарі також всякі трещинки. Ну такі. Так, кромка теж підбита. Ручки теж в такому стані, ручки по-хорошому перекрашувати. Так, диск нормальний, резина нова, ханкок теж. Так, тут резина 4-го, 22-го года, а там, по-моєму, 23-го. Да, тут 14. Перед тим, як їхати кудись дивитися якийсь автомобіль, ми завжди дивимося по різним джерелам. І одне з джерел у нас є сервіс CarVertical.
про всяк випадок нагадаю, що внизу є посилання на тиснув на котре ви отримаєте 20% знижку, або ось вам промокод від нас «Один авто» для того, щоб ви також зекономили. І побігли по звіту, який завантажився. По-перше, відразу він бачить, не дивлячись на те, що машині під 40 років, він все одно бачить, що у нього було вже ушкодження. По пробігу у нього, ну, плюс-мінус, що заявлено, що видано, воно нормально. А ось по ушкодженням, що ми маємо? По ушкодженням, значить, передня частина бампер була ушкоджена і передня ліва частина в бампер. Тобто ми розуміємо, що удар основний прийшовся на передню ліву частину. І вартувало це в середньому, візьмемо, десь біля 100 тисяч гривень. 90-100 тисяч гривень був ремонт в 2018 році. Ніхто цього не скриває, ми розуміємо, що машині під 40 років. Цей звіт ми показали замовнику, замовник про все знає, і от маючи такі ісходні дані, ми їдемо дивитися автомобіль. І про всяк випадок нагадаю, що оцей інформацію ми достали завдяки сервісу Car Vertical. До речі, більше ніде не зазначено, що машина була ушкоджена, а він це бачить, він це пам'ятає. Нагадаю, посилання внизу під відео, ось вам промокод «Один авто», можете запросто використовувати. Принаймні, перед тим, як їхати дивитися автомобіль, ви розумієте, що інформація зайвою точно не буде. Бампер. Ось така ось щель. Палець влазить. Таке ось пятно є. А запустите? Можна? Нормально. Так, ну, здесь такі зазори. Надо регулировать. Так, бампер чуть тоже не стоит на месте. В принципе, тут поприличнее стоит, чем с той стороны. По зазору здесь западает за крыло. Здесь тоже немножко западает за крыло. По салону, ну, ручка в таком состоянии. Это колхоз такой. Ну, это колхоз. Есть такие пошкрябаны. Ну, грубо говоря, карту эту перешивать надо, переделывать. Опа! Прям как к себе домой ноги вытираешь. Замей даже не засунул. Так, руль перешит. Перешит неплохо. Здесь тоже все отреставрировано. И с лопнутой обдув. Здесь щель такая. Короче, тут колхозик. Тут подбитая кожа. Работает, закусывает немножко. Тут, короче, тоже клеили. Переклеивали. По пид. Капотці. Вимито все просто красота, просто прикольно. Почнемо з дрібничок. Рівень мастила тут є, тут в нормі, десь капелька ляпнула, як невдобно, і кудись вона туди полетіла. Є сліди від скотча малярного, десь щось тут робили, перероблювали. Ну, звісно, що машині вже дуже-дуже-дуже багато років. Екології тут же нема, вона вже вирізана, щось болгаркою там підпилено. Ну, коротше, дрібнички, нічого страшного. Так, телефон. Це, мабуть, треба його завести. Ну, тут як-то гуляє там пасажирське сидіння. Ну, це така кожа. Хочу сказати, що вона затерта. Тож от в такому стані. Ну, полгода поїздить. Ой, тут что-то непонятное. Тут такая же ерунда. Есть легкая трещина по щитку. Щиток целый. Здесь карта немножко не на месте. Здесь тоже колхоз. Ну, некрасиво. Видно, що розбиралися, хоча цього ніхто не скриває, що воно все ремонтовано. Коробка також ремонтувалася. Знизу приколхожений ксенон, вже провода торчать, голенькі, ай-яй-яй. Так, це херня, сюди попадає вода. Ці лампочки накриваються жінським половим органом. Ладно, зрозуміло, що все кручено. Ось тут щось було також прикручене, свіжі аморти стоять, принаймні гайки так точно. Ну, коротше, нічого такого, щоб сказати, що все дуже погано, ну, точно ні. Дуже цікаво. Та мене випустить, запустить можуть? Зараз я дзеркальце піду візьму. Так. Порог, в принципі, стоїть більш-менш. Задній диван. Ось такі от царапини. Потолок, в принципі, сказати, що хороша ткань, я б не сказав би. Дві хімчистки, і він буде ворсистий. По уплотнителю на це можна поправити, думаю.
наверное, может быть. А багажник откроете? Все, и толкайте. Это закрыли. Приклеилось. Так, ну здесь все неплохо. Обшили тоже неплохо. Есть такие следы эксплуатации. В принципе, аккумулятор. Ну, видно, что здесь красили. Так. Хорошо, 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 хорошо. Докатка тоже видно, грубо говоря, такая вот коррозия, ржавчина, не знаю, видно по всей докатке. А с багажника можно будет достать, да? Так, як тут запис включається, напевно так. Я хочу залізти, подивитися, ми розуміємо, що цьому автомобілю прилітало попереду, і щоб дуже сильно не лазить, ну, со шматків він не забраний, тут плюс-мінус поки що все нормально. Зараз позалазимо скрізь в різні сторони, труднодоступні місця. Ну таке, 28 мільйонів разів його робили, збирали. Але сказати, щоб тут був тришняк, ну начебто ні. Ну ще далі. Ну сварних шов я не бачу. Хоча ми розуміємо, що він в передню частину був луплений. Так, по цій стороні нормально. Ну по цій давайте глянемо. Зараз Сережа якраз мотаю. Буде він довольний, просто піпець. Я своє дзеркальце десь пролюбив, але ми ж розуміємо, що у нас є ендоскоп. Ендоскоп — це дуже класна штука. Так, достали ми докатку, значить, що здесь? Ну, здесь вона, походу, где-то на що-то налетіла. Ну, сказати, що корито плохое, то, ну, такі от є вмятини. Це от ржавчина. Корито було підмято. Ну, здесь якусь дірку замазували. Кусок шпаклевки отлетел. Ну давайте померим ее. Так, 75. 75. Заднее корыто вылетело со шпаклевки. Тут ревнесенько, ничего не сварено. Все, можна сказати, причудово. Далі вже не пролазив. Ну тут вже достатньо, достатньо буде видно. Хлопці, може кофе? Ставлю на паузу. Це взагалі Сережине замовлення, нехай він його дивиться. А кава — це дуже класно. Каву будете? Давайте ще. Тут шпакльовочки много. Зато морда ціла, хоча по документам він в'єбаний в морду. Вас отрезали, поміняли, пожалуйста, вам нова морда. Що ви хочете? Ну, до стакана він на бусинка. Я зараз ще далі подивлюсь. Зараз ми кави вип'ємо і... Розбирати я це не буду. По-любому, тут шпакльовка. 2200. Металу нету, металу нету. Нету металу. Так, по швам тут все добре, а от тут не добре. А, да, самое интересное. Диск. В такому состоянии це докатка. Да, кстати, еще прикол. Городка в комплекте идут вот такие коврики, вот такой толщины. Гламур. Знаешь, что это как в дитинстве были эти плюши? Не, шубы, помнишь, как на санках в дитинстве ездила? Да, да, да. Сука, такая мокрая она стоит, тебя, блин, килограмм 20 важить. Ну, ковры же это же, блин, правильно? Смотри, ну заморачивается человек, я не спорю, что заморачивался. Ну, блин, ну тут там, то, ну, я стесняюсь, как их мыть. Ну, тут треба розбуватися в... Знаружи одівати бахіли або в лапті в кульочок і все на такі коврики дивякі. Класні. Шуба з дитинства. Здесь царапина. Ну, продертость так нормально. Сантиметров так 30. Я не знаю, за що. 20, чесно. Видно, що чоловік хотів вложити. Він вложив. Но, блін, є нюанс. Так, ручка здесь тоже в такому состоянии. Сиденье уже показывал. Так, тут, грубо говоря, регулировали зазоры, ставили такую пластину. О, без этого никуда. Кто-то... Бывает, тоже по фарам. Не вижу криминала. Мотор, я так понимаю, здесь сделанный. Коллектора покрашенные, ну, хорошо. Крышка вымыта, вышкребана.
Ну, я хочу сказать, вот это вот неприятное, то, что так мыли двигатель. Куски, хлопья, грубо говоря, недомытые. Ну, опять же, у каждого свое понятие мойки двигателя. Так, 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 так. Так, мой эпицентр хомуты, железный, пластиковый. Это нормально. Ручка подломанная, коробочка. Так, тут тоже паяли, клеили. Тут на всякий случай тоже все хорошо. Ну, пытались, не спорю, пытались восстановить, сделать. Но тут очень много денег надо, чтобы ее восстановить. Сюда надо сотку засунуть. А ну не сотку. Сколько? 100 не. Сколько? Не. Сколько? Не. Сколько? Не. 100 не. Я тебе говорю 100. А я кажу не. Я тебе рассказываю рецепт. Едешь в Швейцарию, покупаешь за 30-ку с пробегом 12-17 тысяч, угу, и тягнешь сюда суды по запчастинам. Угу. Все. Вот эти вещи все надо новые. Чтобы эти вещи сделать, их надо заказывать на Баварии. И то, сделают они или не сделают. Либо специалисты, которые делают эти резинки, делали формы. Под эти формы делали вот эти вот резиночки. Это вот эти заклепки? Не, вот это вот уплотнительно. А. Вот, они все порепаны. Да не такой это еще и страшный удрач, как ты про него рассказываешь. Да я не говорю, что он удрач. Я тебе говорю, что тут как бы человек пытался, но чтобы сюда денег, то что все нормально до ума довести, тут очень много денег надо. Это какого состояния? О! Красавчик. Да, до состояния музея, да, тут можно играться и раз, и сотки может не хватить. А можно в музей ее поставить и в таком устане, и все, и через 20 в роков... Если смотреть, ну, вроде и живая. Сейчас, что это за затычки такие интересные? Что это за нафиг? Сергей Викторович, а что это такое? Как думаешь? Что это за... Еще в задницу засунь. Приклеенная хрень. Вот это. Стекловолокно какое-то. Что-то отломалось, напевно. Я вообще залез в развал подивиться, чи є тут мастило. Сейчас, да, и есть же в записи, там можно буде вытягнуть. Болты вот. Мыли и не подомывали. Он грязный. Есть вообще тросел грязный. Ну, то все дребнички. Це не то, до чего треба доколупаться. Але все одно, вот, что вот это такое? Можешь видео заснять на телефон, ты же все равно будешь раньше отсылать. Так. Заклеенный коллектор. И причем все в трех местах. Вот такая штука. От газа, походу. Да, напевно, це від газу. Ну, я знайшов по одному боці в трьох містах. Покажи на це. Це отам, в розвалі блоку. Зараз дивимося, що відбувається. І я думаю, що це заглушки від газу заклеєні. В середньому стан, ну, вимитого автомобіля, тому що видно, що ось теж. Ось, воно було, блін, вже не спіймає. Також було. Ну, отут відео є, я також представлю. Стан вимитого двигуна, тому що якщо подивитися в ущільнювачі, то там видно, що є залишки мастила, ось як отут. Тобто мили і трошки... Ну і клапанну кришку горловину заливну, снімі, блін. От, якщо так помили вони весь двигатель, то це, звісно, не є хорошо. От ці от п'ятна, а ну засунь туди. Сильно сюди не засунеш. Та от достатньо, блін. Ну, я хочу сказать, это не мойка двигателя, это что попало, если честно. Ну такое, да, у него лаковых отложений пипец. Причем, если подивиться вот тут типа все чисто. А если ось трошечки, и ось он... сюда, то там же он и пипец, аж коржи висят. Ну это некрасиво, это неправильно. Ну ты же можешь и так снять, это же наружу. Я имею на увазі стяжки, вот эти вот весь колхозин. Да, ладно, да, тут да. Колхозин, то вообще в рот твоему ноги. Болты, да, там заглушены с двух сторон, вот тут и вот тут. Ну, то все дребнички, але, до речи, пробочку вымыли, диви. Вымыли, да. Ну а двигатель, конечно, это двигатель надстань называется. Ладно, зараз еще десь подивлюсь, позалажу. Ну по жопе посмотри. А ну пошли по жопе полазим. А ничего ты тут не полазишь. Некуда тебе даже залезть эндоскопом. Ну короче, вон там дырка была, по-любому. Ну от баллона. От баллона. Ну была и была. Тут шпаклевка. Ну так, ёпти, дядя. Есть куда залезть? Ну в принципе, зараз будем на подъемничку, але можно ж и так заглянуть. Без подъемничка. О, добрый день. То я. Нифига, не могу. Да надо с подъемника. Вот отсюда можно залезть. Заявлено 470 тысяч пробегом. Хоча ми знаємо, що в 2003 році в неї вже було 150. Сказати, що це срач, від котрого треба біжати, ні. Але сказати, що це класний музейний експонат, точно ні. Що по аркам? Арки вже, блін, пішли. Ось тут, якщо Богдану тут
Мужик покородировал, пошло кородувать. Ладно, дрібнички. Зараз спробуємо подивитися десь тут щось. Так, ладно, пошли ми далі. Так, обшивка в такому стані. Шпакльовки нету. Шпакльовки теж нету. Тут же хтось до мене був і хтось сюди вже лазив. Потолок, чесно кажучи, уставший, боюся його нагибати, тому що я розумію, що він може репнути. Ну, подушка начебто присутня, ось усьочки. А ніфіга, це ще не подушка, ось усьочки подушка. Так, а ну щас, що-то тут якісь скотчем перев'язані уші. Цей шнурочок, отак, сам шнурок. А отут же починається подушка, зараз попереду подивимося. Але тут же хтось приходив і хтось же сюди заглядав. Диви, як зробили. Пожмаканий ущільнювач. Блін, хто ж так робить? Хто-хто, блін. Тут взагалі все плохо робили, чесно. Отлично. Шпаклювки я не бачу. Є чуть-чуть. 700, 500, 700. Хватає тут і мусора, хватає тут і м'ятин, і просадок шпаклювки. Ось це просадка. Раз на БМВ на дверях передніх видно, на заднім колесі тепер видно, видите, плаває така вся дверь. Ну, я вам хочу сказати, много вопросов, ну, а вам виднее. Так, руки чисті, ще отак зробимо. Ні, подушка нормальна. Єдине, що то, що хто збирав ззаді ущільнювач, трохи по пальцям треба надавати. Він трохи рагульно сюди заходить, але засунути реально можна. Опа! Опа! Николай Николаевич, да. Ну? Да, Сергей Викторович. Ну, сліпили з говна і палок. Ну, так а що ти хотів? Нам же ж треба зазначити технічний стан цього автомобіля. То, що він зліплений, ми розуміємо, що він зліплений. Є лопатка, бо тут ущільнювач хтось дивився до нас, і він там такий покорьоблений. Пластикова лопатка. Я зараз вирівнюю, класно зроблю, але там позакусувала. Отлічно. Ось ця історія. Зараз трошки повирівнюємо. Ти поможеш? Ні. Ну і так, ніхер ділань. Це ж, мабуть, руками, ногами забивали. Ну да. Ух ти, блін, як серйозно. Диви, отак, хопа, і вже причудово. Тут ну, хопа, а тут зараз вирівнюємо. Добро пожаловать на СТО Миколи Таранухи. Як робити старий преміум, ми знаємо. Все, чудово, тепер вже хоча б воно не відвалюється, немає такого зовнішнього вигляду. Так, ну я заказчику дзвоню. Звони, ну зараз ми ще на этот самий, на підйомничок заводимо. Да, да. Нам же ж треба загальний стан автомобіля. Ти ж роби скидку, що цьому дедушку 24 роки. Плохо то, що куди здесь чоловік не вкладував деньги, зробили по-козлячому. Починаючи з уплотнительних стекол, закінчуючи, блін, потолком, блін, закінчуючи під капоткою, блін. А ведь и не поспоришь. Оно ж это стоит деньги. На ней маленькие деньги стоят. Уплотнители эти. Ну, долларов 120. Да не, я думаю, 150. Передние и задние 400. Перешить потолок сколько? 200, 300? Да, десь так. 200. Тут корыто отстучали. Его можно было покрасить как минимум. Короче. Трошечки не вистачає резинки. Трохи загнулось. Ось тут іде, хоп, закінчилось, нема, опа, знову є. Ні, ну тут все гарненько, тут все красивенько. Тут все просто причу. Знаєте, як у мене у дідуся був старий гараж. У нього був мотоцикл Урал, і він там виїжджав лише іноді. От зараз зняв оцю штуку і запах отакого от гаража якось з дитинства згадався. Коли мені було 12-13 років, мене дідусь вчив їздити на мотоциклі Урал. Ну, здоровий такий, як здоровий. Для мене тоді він був офігеть здоровий. Зараз у мене більший, але запашок приблизно той самий. Да, теж зажато. Добро пожаловать на СТО Тернухи номер 2. Та не добро пожаловать, а ласкаво просимо. На СТО Миколи Таранухи, СТО всякої нікроти і старого древнього преміуму. А ось тепер треба трошечки, як то кажуть, поїбо. Це все привід для торгу. Ну, тобто 20, ми розуміємо, що це оверпрайс. Але сказати, що ця машина кончена і приговорити її, ми також не маємо права. Ну, для мене вона кончена.
Извини, вот это вот все, вот это вот все, вот бля, это, дедушки, вот это, блин. Дедушки, 500 уроков. Я не спорю. У меня машина 2003 года была. Вот такой у меня не было. Вот я тебе клянусь. И газ стоял, и такой не было. Я знаю. И человек 5 лет проездил на моей машине, звонит, говорит, Сережа, активная рейка у меня наебалась, давай где-то что-то делать. Я говорю, как машина? Он говорит, блин, бомба. Бомба. Вот это, не, ну, то есть, я не спорил, он, то есть, денег тут он сунул нормально, но тут все вот так вот делали. Что-то моешь, мой нормально, правильно? Ну, ти розумієш, як помить двигун, не розбираючи його всередині. Я тобі хочу сказати, що його помили ще просто класно. То, що вони туди не достали, це... Він розбирався. Так ніхто цього не скриває. Він розбирався, він ремонтувався. Він ремонтувався, він гільзувався. Ніхто чи про це... Вопросов нету. Так помойте, запчасти нормально, деталі, ну, ти не зрозумів. Це запчастина, вони же їздили. Що ні? Ти ж не видиш, там царапини були, там чотками терли, там чорні п'ятна ще. Ну, що ні? Ні, то, що отут мили, да, я тобі кажу, вот. Там про розвалі блока. Я говорю про эти, блин, то есть как бы тут ще более-менее, ну тут лопухи лежат, это тоже все отмывается, вон пальцем берешь, блин, и вытираешь это все, срач это. То признак херового мастила або перепробіга. Это было до того, до ремонта. Но во время ремонта достаются, разбираются детали и моются нормально. А ты уверен, что этот срач был после ремонта? Да. Не так сказал, до ремонта. Вот это нет, не уверен. Ты понимаешь, что это V12? Если его не перегревали, тут все глубоко до сраки. Я понимаю. Я просто вижу отношение мотористов к ремонту этого двигателя. Все. Я с тобой согласен, но у нас история про другие. Нам треба або назвать объективную цифру. До речі. Та не обращай внимания, это нормально. Это все хорошо. Все так и должно быть. Для меня это плохо сделано. За 20, да. А якщо машина дешевше? Що ні? Ти ж розумієш, що якщо тут скинуть біля 7 тисяч, то цей двигун новенький сюди залітає з нормальним якісним ремонтом. Але якщо вона буде десятку, то це дуже нормальна пропозиція. Да. І якщо на неї дивитися під углом того, що ця машина буде коштувати дешевше, то ось все оце, воно і не таке дойобісне, як ти кажеш. В моєму розумінні, от я сунув сюди 30, лобове стекло, да, ставиться лобове стекло. От за таку хуйню, я би сказав би переклеювати. За заднє стекло, іди сюди. Вот за такую херню я бы сказал бы переклеивать. Смотри на этот, на этот, этот самый, как они клеили. За что? Ну, тут что не коснись, оно вот так вот сделано. Ну, для меня, да. Не хочу никого обижать. У них рідний колір кузова, не прокрасили оливковый, а там сірий. Ні-ні-ні, загляни отак. Не прокрашений колір кузова оливковый. Бачиш? Да. А під капотом він сірий. Да. Так я ж тебе говорю, може борту обрізали. Ну, ну, треба доказати. Так це треба на підйомник поїхати. Коври, коври, посмотри на коври. Якщо підсумувати, то 20, чесно кажучи, це оверпрайс, овер дохера. Десятка, ну, я б ще зрозумів, якби поставили за неї 12. Враховуючи, що тут названа ціна така досить потужна для цього дідушки, вона повинна відповідати своїй ціні. А по факту цей автомобіль ціннику не відповідає. Я розумію, що... А ді скварений, бачив? Та відчув. Затори ці. Оці всі потріскані ліхтарі, це все, якщо доводить до музейного експоната, то цей автомобіль треба... Я скажу так, купити цей автомобіль і їздити, доки він не здохне, це одна історія. Це от як у мене Volvo. Я б, чесно кажучи, ще б один Volvo купив би V8, бо це, сука, неубиваема машина, якщо її не перегрівати, як, в принципі, і оцей двигун. Він простий, як угол дому. Ніхера цьому мотору не буде. Він буде їздити. І навіть отакі от козлячини з половина перепаханими трубками, він все одно буде їздити. І їздить він буде довго, якщо там нема задирів всередині. Але не 20. Ну, моя точка зору 20, вона ні. Хоча зараз подивимося, якщо там ідеальний класний кузов знизу, то, можливо, буде вона трошки більше, але нам треба дати повністю. Не буде вона в ідеалі знизу, якщо вона. Слухай, дай поміркувати. Я хочу вірити в найкраще. Що там мені сьогодні цілий день оце прийшли і насрав в душу сразу. Я хочу вірити в цю казку. Блін, ну я, вона ж хоч колись має бути ця казка. Да, но не сьогодні. Та якийсь, вибачте. Трохи вони
сипливий цей, як його, задній мост. Ну, коротше, треба це все дивитись на підйомнику. Але сказати, що вона геть усосана, ну, точно ні. Паутінний піпець, як в музейному експонаті. Йопті, а коробка-то в неї вже мокра. Аж отсюда видно. Вона аж блистить. Днищем тут все плюс-мінус нормально. Чому? Тому що від коробки аж до заднього моста херачить масло з цього двигуна, ось двигуна з коробки, і вона така блискуча. Ну, тобто з коробки зараз тут тече мастило. Ми розуміємо, що тут треба втручання. І це враховуючи те, що воно пятно. Чи це в мене вже глючить? Ні, не глючить. Оце все з коробки. Оця історія – це коробочна. Тому 20 точно ні. Але все одно, для того, щоб показати, що тут тече ще й коробка, треба заїхати на підйомник. Але враховуючи так, як тут дніще з коробки смазуються маслом, то я думаю, що воно як у... Є така класна машина Chrysler PT Cruiser, двохлітровий, там ніколи не гніє дніще. Чому? Тому що масло з нього тече так, що аж до заднього бамперу завжди. Скільки я їх бачив, всі такі. І ось приблизно в такому самому стані цей BMW знизу. Але ми подивимося на підйомнику. Аккуратно, щоб ти, б***ь, ти як со свиньи течет. Обойди. Под коробку не заходить, бо з коробки як со свиньи. Або ти пошатай. Бо я чувствую, що є люфт, але де він є на тягах чи на цьому? Ніхера. Подшипник. Ну, тут таке, але стучок є. Але ж диви, всі нові сайлінблоки, оці нові тяги. Оця нова історія. Тут нова історія. Я ж говорю, що його просто плохо помили. Куди плохо помили? Вот это плохо помили, ти прикалуєшся? Ні, ну свіжачком натекло. А тут, звісно, це трубки зроблені, відсутність защити. А куди ці трубочки йдуть? Ну, ти коли-небудь бачив, що, блін, тормозні шланги були під натяжкою? Ось сюди ці трубочки йдуть сюди, і, коротше, задній контур повністю виліплений. Перетертий датчик. Чуть АБС не сказав. Перетертий датчик. Снизу вона хорошенька. Снизу. І вона не ржава. Оте, що я казав, що вона не ржава, вона класна, вона паутіння. Все чудово. Тут трошки маслечка. Тут трошечки перебирали. Ну, то таке діло. Так, що в неї позаду. Мили-мили. Каталізатори повбирали. До речі, не так давно вирізали ці каталізатори. І зараз вони залишилися. А от коробочки трохи пісос. Ну, таке. Знизу він не удрач, але от за це все лічиться. Підняли ми машинку. В принципі, неплохо. Здесь все сухо. Ну, диски рихтовані. Теж кривий диск. Так, тут все сухо. Не знаю, тормозний шланг на натяжку. Суппорта люфта нету. Тоже. Люфта нету, тоже под натяжку. Так, ну тут перетерто подвесной. Я думаю, его пора менять. Кузов не гнилой. Тут немножко слетело по полкам. Ну и хочу сказать, живая машина. Так, здесь такая вот подмятость, но здесь удар был сзади, что за бампером есть поклевка. Вернее, на задней полке, задней панели. Так, здесь тоже все нормально. Фонарик. Даю. По самому автомобілю плюс-мінус він непоганий. Видно, що сюди коштів кидали. І оце, якщо подивитися по оця нова штука, оця нова штука, оця нова штука. Далі. Оце видно, нещодавно міняли. Амортизатори, судячи з цього, з розборки стоять Більштайн. Тому що прописане. Тут також Більштайн, але маслом залити, нічого тут по ньому сильно і не зрозуміло. Так, глушитель подмятий, не критичний. Так, бак теж подмятий. З цієї сторони норма. Трубки замінені. Так, коробка запотіває, коробка обсикається. Я так думаю, що плиту здесь немножко повело, надо її зняти.
шлифануть. Запотевает, это немножко не туда. Хорошо течет. Как со свиньи. Муфта уже подорванная, муфту на замену. Видите, сорвал. Вот, но это все расходники, это все мелочи. Не ходи под коробкой, она вспотела, она сейчас капать будет. Конечно, жарко. Зимой просто смотрели, по-другому было бы строили. Это точно. Так, видно, что ходовая, здесь все хорошо. Тут торг по цей машине есть? Ну, мы всю информацию надамо, бо 20 – це овер до хера. Я вам скажу, машина. По факту находимся на рынке, готовы слушать ваше предложение, готовы озвучить владельцу и на чем-то, я думаю, сойдемся. Прям каких-то больших торгов не будет. Поэтому я и никаких цифр и не предлагаю. Поэтому готовы слушать, готовы к диалогу вообще. Поддон двигателя тоже есть, запотевание такое. Я ж хочу посмотреть, не увижу я отсюда, блин. Снимать надо защиту, чтобы пострелить. А ну эндоскоп достань сюда. Сергей Викторович, разрешите подшестерить? Сыться с головы, блядь, левой. Вон запотевание свежо. Еще? Я вот так-то, бля, буду тримать. А ну, Богдан, держи телефон. Течет, видно. А что, что это за трещина? Репнувшая? Ну, я думаю, вот сюда, вот, блядь, на вот этот болт. Вот там, где масло течет, вот, блядь, там такие треснутая история. Ну, вот сюда, вот туда, вот туда, туда, правее. Вот там вот оно репнувшее, вот там. Вот эта штука, она с трещинкой. Стоп, воно, бачишь? Ты, блин, куда, усе. Вот так видно. Ну, короче. Вот это, да? Да. Ну, отсюда есть сцепление. Ты хочешь сказать, что вот это вот все отсюда? Нет, я просто говорю, что это есть пятно запотевания. Одно из. Теперь давай отсюда посмотрим, что здесь сцепление. Стоп, что это? Что это? Это все тоже, блядь. Да, блин, у тебя руки трусятся, как у алкаша. Да, тече, нарядно тече. Между головой и блоком. Тече. Я не могу констатировать факт, но тут что-то варили, блядь. Да, ездишь что-то. Ну, ничего страшного. Может быть, но это не точно. Ну, подварили. Ну, где-то треснуло. Ничего страшного. Дедушке-то уже, он в почетном возрасте. Да еще и с разборки этот дедушка, видишь? Ага. А может, это кто-то неопытный доподписывал? В смысле, когда разбирал мотор? Та ну на, перестань. А вот это что, тоже подписывал? Троечка, блядь. Второй, третий. Ну такое себе. Так, ладно, я думаю, хватит издеваться над дедушкой. Дедушка... Так не издеваться тут. Дедушка в почетном состоянии, хочу сказать, еще не херовый дедушка. Следил за собой? Да, да. Ти знімав це все? Да, все. Смотри. Ну, якщо констатувати факт, то кузов у неї класний. Мотор, хоч його робили, робили його погано. Ну, тобто, питань у автомобіля, і оце ще не таке, не саме поганий варіант. Ну, тобто, то, що ти тут тече як со свині, то нічого страшного, то це можна зробити. Але історія в тому, що... Ціна не відповідає. На 20 – не алло. Не, ну, у меня, как, машина, она классная, обалденная, но я не знаю, я не привык, чтобы мне так делали машину. Если люди берут деньги за установку стекол, задних, передних, то они должны сделать ровненько, как минимум. Все должно быть четенько. Ну, точно, блин, никак, не знаю, для меня это криворука. Дякую. Пишите, звоните. Добро. До свидания. Ну что, конфета. Вопросов нету. Но с червями. Конфета с червями. Це, знаєш, яблучко червиве, вот так вот дивишся на нього, класно. Ну, короче, друзі, якщо відверто, то машина, вона ще має життя, але не за 20 тисяч доларів. За 20 тисяч вона, ну, переоцінена. Я розумію, я бачу, що людина туди закинула піпець скільки коштів. Там майже вся ходова нова. Це все одно коштує якихось грошей. Ми розуміємо, що там робили двигун, ми розуміємо, що
Ти джмелик, який бачив, бачу. Муха какая. Ми розуміємо, що людина там нормально вклалася. Але ті, хто. Та що ти до мене так причепився, що солоденькі такі? Але ми розуміємо, що так чи інакше, 20 вона не коштує. Так, у неї класний негнілий кузов. Він у неї більш-менш селий. Єдине, що вона в жопу там засаджена, са шпакльовочки, там задня панель постраждала, задня корита підм'ята. Не критично, воно ще буде їздити. Але сказати, що двадцятку треба отак доставати і кидати на стол, щоб забирати цю машину, ну точно ні. Тобто викидуючи оверпрайс, тобто дорожчі машини, тобто, щоб ви розуміли, ціна такої машини, ну в середньому біля 12 тисяч. 10, 12, 14, це коштує 20. Вона зовні класна виглядає. Можна навіть сказати, що в неї класний сахран. Хоча, чесно кажучи, це не сахран. Це те, що людина туди отак доставала і вкидувала кошти для того, щоб там воно стало чуть краще, там стало чуть краще, там щось стало. Але не на 30 тисяч доларів, які він туди засунув. І, звісно, що не хочуть люди зараз повернути 30-ку, але і 20 вона зараз не вартує. Тому за 20 тисяч я її не раджу ні під яким соусом. Хоча от 12 ціна, був би топчик. Да що ви від мене хочете? І якби, я б зрозумів, якщо б мухи були. Мухи зазвичай не особаються, але ж це джмелики летять. А джмелики летять на солодкі. Я точно не солоденький. Що ти скажеш? Що скажу? Жалко, що стільки грошей вибрашено. Реально до хіра вибрашено. Видно, що робили, а ну все некачественно. Що двигатель зробили, блін? Помили, як попало. Що ці уплотнителі стоять, як попало. Конфета класна, але... Як то сказав Сергій, з черв'ями. На цьому у мене все, нема чого додати. Я не знаю, що замовник... Візуально обалденно, вопроси. Я не знаю, до речі, що замовник скаже? Ти ж не спілкувався? Спілкувався. І що? Навіть торгуватися не хоче? Навіть за десятку не хоче? Ти позвони і скажи, що десятку за неї можна свободно давати. Ну, от позвоню, скажу. У мене на сьогодні все. З величезної долі ймовірності замовник від цього автомобіля відмовиться, тому що він не відповідає дійсності. Ну і відверто, хлопці на площадці, їх також можна зрозуміти. Їм дали цю машину, типу, ось, хлопці, продайте. Я в неї там вклав багато коштів, машина виглядає, на, булочка. Зовні, так, да, вона виглядає булочкою. Але якщо трошки глянуть туди, там пластик зломаний, там щось завернуто, там недороблено, там потерто, там розорвано, там заржавіло, там ударено, там зашпаклювали, там ще якісь хрень. Коротше, дуже-дуже багато запитань. Багато запитань, ще раз кажу, на 20 тисяч. Тепер у мене точно все. З вами був Микола Тармін, Тарануха. А з продавців я, звісно, прозрів. Дуже приємні люди. Терпеливые, приятные, кофе, пожалуйста, и расскажите и нам что-то. То есть... А, до речи, да, не на камеру, вони сказали, слухайте, хлопці, ну, цитую, ми охуели. У нас було багато всяких підборщиків, ну, щоб отак от лазили з ендоскопом туди, і там дивилися, говорить, ви перші за всю історію, хто машину попросив підняти на підйомник. У нас він є безкоштовний, будь ласка. Ніхто жодного разу ніякий автомобіль не піднімає. Говорить, а ви просто заморочились. У мене точно все. Дякую Сергію, дякую людям, що стоять з тої сторони за камери, дякую всім, хто нас дивиться. До нових зустрічей і пока-пока.